Депутати Одеської райради провели перше засідання у 2022 році. Вже традиційно обранці почали з вирішення своїх господарських питань. Умови оплати праці, структура та чисельність апарату, обрання заступників голови райради. Все ж таки, головні питання цього тижня вже вирішили в міськраді і облраді. Депутати Одеської районної ради заслухали звіт про діяльність Доброславської окружної прокуратури, а також про виконання районного бюджету за 2021 рік, який, нагадаю, лише в рази був більшим, ніж бюджет апарату самої ради. Не минулося і без кадрових перестанов. Достроково припинила повноваження заступниця голови Одеської райради, представниця «Слуг народу» Світлана Діордієва. Крім того, вона і Анатолій Іванкевич від ОПЗЖ склали депутатські мандати. Голова Одеської районної ради звернувся до громадян щодо збереження миру, консолідації та зміцнення стійкості в умовах зовнішньої загрози. І часів свого заснування Одеська область була мирним, багатонаціональним та спокійним регіоном, осередком взаємопомоги та громадянської позиції. Водночас її центр Одеса – це місто бойової слави, місто-герой. Цей високий статус здобули наші пращури, і він переконливо доводить – тут ніколи не здавалися. І сьогодні, коли ми знову складаємо іспит на єдність, кожен із нас має усвідомити свою власну відповідальність за майбутнє нашого регіону та нашої держави. Одеська область – це невід'ємна частина єдиної суверенної незалежної України, і ми маємо зробити все від нас залежне, щоб кожна спроба похитнути наші цінності і прагнення була приречена. Відзначу, що лента новин сайту Одеської райради на 70-80% складається з вітань, висловлень співчуття Віталієм Барівненком або інформації про його участь у тих чи інших заходах.